15-річний Ілля відпрацьовує прийоми. Змішаними єдиноборствами хлопець займається 4 роки. Став одним з перших учнів прикордонника Андрія Бакаєва. Є таке відчуття, що ти займаєшся для себе і тобі це приносить удовольствие. Тренується Ілля щодня по 2 години. Хлопець – чемпіон області з боротьби. Виступав в Константиновці по кікбоксингу, зайняв 3-е місце, це моя перша медаль була. Потім виступав в Артемовці, зайняв 1-е місце по ММА. І в Краматорську зайняв 1-е місце теж по ММА. 4-й рік займається змішаними єдиноборствами і 12-річний Дмитро Гричин. Вивчив багато прийомів, єдине соревнування займав місця, багато місць. Первый, третий. Вот. Хорошую физподготовку себе сделал. Ногами, руками работать там, бороться. Мне это нравится. Тренує дітей 30-річний прикордонник Андрій Бакаєв. Чоловік працює в Костянтинівській військовій комендатурі. Єдиноборствами займається 11 років. Я вкладаю в душу, мені подобається. Бігав там на прорубь зимою чи літом, от на стовок купатися. У мене там в голові там була картинка, що я там з дітьми бігаю. Ну, це ні к чому, просто такі от спливали образи. Ну, така мечта в мене була, як у ребенка. Я просто хотів тренувати, у мене к этому душа. І, ну, вийшла така можливість. Зарплатні за свої уроки Андрій не отримує. Діти щомісяця здають гроші на облаштування спортивної зали, купують боксерські рукавички, груші, мати тощо. Учні з багатодітних родин займаються безкоштовно. Нижній порог – це з 8-7 років, і верхнього порога немає. Ко мені приходили і взрослі тренувалися, зі служби ребята приходили. Ну, як по службі, виходить, у кого. Родители приходили, занимались тоже. Ну, со взрослыми особо не могу уделить им время, потому что тогда у меня меньше времени на детей. Тренування Андрій проводить 3 на тиждень. У 2 його групах займається зо 3 десятки дітей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.